Прикордонники та педагоги сьогодні писали радіодиктант Національної єдності у Луцьку. Так вирішили відзначити День української писемності та мови, який відтепер відзначаємо 27 жовтня. У знищеному селі Обіч весна. 8 прикордонників та 13 працівників обласного навчально-методичного центру професійно-технічної освіти долучилося до радіодиктанту Національної єдності, розповіла Суспільному очільниця закладу Зоя Парфенюк. З її слів, радіодиктант, який читав український актор Олексій Гнатковський, писали усі працівники центру. З прикордонниками це робили вперше. Лейтенант Андрій Пустильник каже, радіодиктант пише щороку, у школі був відмінником, а українська мова була улюбленим предметом. Доєднуватися до написання диктанту є важливо, так як мова – це є найпотужніша зброя, яку ми маємо. Не основне правильно написати, основне долучитися і продемонструвати, що ми хочемо думати, писати, розмовляти українською мовою. Ми є єдині. Сержантка Тетяна Степанюк радіодиктант писала вперше. Мені сподобалось і я надіюсь, що буду долучатися до цього. Зі слів 46-річного солдата Дмитра Смолинського, текст диктанту був нескладний. Правила мені потрібно було б дещо повторити з української мови літератури. Оскільки школу я закінчив доволі таки давно, текст хоча і мав і епітети, і порівняння, однак ними описувалися ті сучасні події і ті сьогодення, які сьогодні відбуваються у нас в державі і, звичайно, пов'язані з війною. Текст, як на мене, доволі оптимістичний, ось тому це те, чого бракує нам сьогодні усім українцям. Текст цьогорічного радіодиктанту називається «Дороги України». Його написала українська поетеса Катерина Калитко, розповіла методистка навчально-методичного центру Мирослава Карпевич-Ящук. Відчувається, що автор вклав сюди свою душу. Текст був такий пронизаний епітетами, метафорами, складними реченнями. Опис природи і водночас ми повертаємося до такої реальної дійсності. Підірвані дороги, водночас переплутані нитками любові. Як розповіла методистка навчально-методичного центру Мирослава Карпевич-Ящук, учасники радіодиктанту свої роботи для участі у конкурсі надсилатимуть за бажанням. Наталка Кликуцюк, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.